повідомлення про замінування дитячих садків та перекриття траси національного значення. Доброго дня, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. І ми починаємо. Дитячі садки заміновано. Таке повідомлення сьогодні отримали миколаївські надзвичайники та повідомили про це поліцію. Коментує речниця Нацполіції Інна Парфенова. От щойно надійшло повідомлення також від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони отримали електронного листа про те, що всі дитячі садки міста Миколаєва заміновані. Зараз на місця подій направили слідчо-оперативні групи, а також вибухотехніки та кінологи для здійснення перевірки. За стандартною процедурою, коли прибудуть поліцейські на місця, персонал, дітки, усі будуть евакуйовані, а правоохоронці будуть робити свою роботу щодо обстеження території, а також самих приміщень. Нагадаємо, вчора близько 20-ї правоохоронці отримали повідомлення про замінування дитячого табору «Дельфін». Перед цим анонімно повідомили про замінування всіх міських лікарень. В результаті перевірок приміщень та прилеглих територій нічого вибухонебезпечного не виявлено, повідомила Інна Парфенова. На 5,5 годин біля села Виноградівка, Баштанський район Миколаївської області, 30 людей перекрили трасу національного значення Н-11 Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв. Сергій В'язовський – підприємець з міста Баштанка. Розповідає, щодня цією дорогою їздить у справах. Про акцію дізнався із соціальних мереж. Для нас поїздка в Миколаїв – це 50 кілометрів. Це, здається, ніби політ на Луну. Ви розумієте, це вже не скора, не швидка допомога, ні, якщо станеться якийсь випадок МЧС, ну вони не дістануться, не дістануться. У нас люди їздять, ну як в останній раз. Це білет в один кінець. Володимир Яник з міста Баштанка працює в Миколаєві на фірмі будівельних матеріалів. Говорить, керівництво не проти участі чоловіка в акції під час робочого дня. Мій директор мене підтримує. Сказав все, що треба. Ми всім, чим можемо, тим допоможемо. Тому що ми цією дорогою возимо і матеріали. Ось і все. Все, що треба для цих ремонтів. 19-річний Олег Самойленко з Миколаєва дізнався про акцію від представників громадської організації «Національний корпус». Своєї автівки хлопець не має, цією дорогою не їздить. Говорить, хоче, щоб у всій країні були якісні дороги, тому і долучився до акції. Це не особиста якась претензія до конкретно цієї дороги, це стосується всієї країни. Учасники акції зупиняють водіїв вантажівок. Водіїв легкових автомобілів та рейсових автобусів пропускають. Водій вантажівки Євгеній Фестікан щоденно їздить за маршрутом село Горохівка Вітовського району, місто Баштанка. Йому не подобається, що трасу перекрили. Треба там перекривати, коло начальства, давати їм в диню, а не тут. Що я зараз відвіз груз, нажарився, зараз стою тут, жарюся. Інший водій вантажівки Денис Фрізін їде з Одеси у Кропивницький. Без вантажу. Стоїть на дорозі близько години. І їх подержую, і не подержую. Понімаєте, ще жара, це тут стоять. Це треба не тут стоять, це треба там в Києві чи біля Верховної Ради стоять, я не знаю. Ну, або перекривати усім дорогу, і легковим машинам, і грузовим. Бо причетні до цієї дороги всі водії, правильно? Я так рахую собі. Начальник штабу Миколаївського осередку «Національний корпус» Микита Пліханов розповідає, що вийшли на дорогу, аби привернути увагу до проблеми доріг, які потребують ремонту. Наші вимоги дуже прості. Ми хочемо, щоб патрульна поліція слідкувала за тим, щоб температурний режим, щоб фури не їхали при температурі 28 градусів Цельсія. По населеним пунктам ми хочемо, щоб стояли вагові комплекси. Микита Пліханов запевняє, що перекриття дороги не пов'язане з парламентськими виборами. У нас є осередки в Новомбугі, у нас є осередки в Баштанки. Мені про цю ситуацію вже казали там, в марті місяці, потім в квітні, травні. Ми чекали, там, всі нам обіцяють, що нам з Баштанки закінчать до міста Миколаєва напрям.
Там всі бачать, що відремонтували від Казанки до Нового Буга, і ми чекали, коли воно прийде. Але воно не робиться. Як показує практика, під вибори наші депутати всі хочуть попіаритися і активізуються для вирішення проблем людей. Ми, як партія «Національний корпус», не приймаємо участь в парламентських виборах, тому для нас це момент, коли можна спробувати зробити щось добре для людей. А от політолог Наталія Ніколаєнко говорить, що акція на дорозі Н-11 спеціально організована напередодні парламентських виборів. Це суто класична українська виборча технологія – знайти больову точку, на неї почати тиснути і використовувати для підняття своїх рейтингів. Дуже багато факторів говорить на те, що чому саме в цей час, чому не взимку, чому не в травні місяці, чому не до оголошення, чому не перед президентською кампанією, чому саме зараз. Тому що це певний такий, знаєте, момент попасти в новинний ряд не тільки місцевих каналів, а й всеукраїнських каналів, про себе заявити і показати. На місці чергували працівники поліції, приїжджали на місце події і працівники Укртрансбезпеки. З кореспондентами Суспільного і ті, і інші спілкуватися відмовилися. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбулась виставка «Дитяча іграшка. Традиція і сьогодення». Усього на виставці представлені 30 іграшок. Найстаріші належать до 19 століття. Лекторка Любов Запісочна розповіла про одну з них – матрьошку. Вона не російська, вона за походженням японська або навіть китайська, бо японців в них дуже багато запозичень з Китаю, які вони асимілювали так, що це стало традиційною японською іграшкою. Якраз оця матрешечка, це миколаївська майстриня Олена Каркішка, робила копію з цієї першої самої малютінської матрешки. Тобто тут така жіночка одягнена в сарафанчик, в сорочечку, з хустинкою. Чотирирічна Маргарита Малік прийшла на виставку з власною лялькою. Її звати Монстряска. Вона делает спагат. Мама Маргарити, 26-річна Олександра Малік, пригадує свою улюблену іграшку. Я дуже любила машинки, паровозики. У мене в дитинстві була залізна машинка Лего. Я її зібрала сама з таких, з конструктора залізного, і гралася. На виставці представлені мотанки, свистки, іграшки у вигляді людей та тварин. Обирали за тим, які виразні, зрозумілі дітям, які в гарному стані збереження. В першу чергу це, навіть є одна кам'яна іграшка, здебільшого це кераміка. Тобто іграшки, які ліпилися з глини, опалювалися в печах, причому їх і робили, і опалювали в печах одночасно з посудом. Якраз ці іграшки вони заповнювали проміжки між глечиками, кухликами, мисочками. Наші предки намагались використати кожний сантиметр свого горна керамічного. Олена Хазова прийшла з друзями. Каже, цікавиться історією іграшок. Сама я роблю мотанки, тому я прийшла сюди. Але я подивилася, як тут стільки і з глини, і з дерева іграшок, свістульки дітям так сподобалося. Я з захопленням прийшла на цю виставку. Виставка та лекція до неї тривали 45 хвилин. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. На все добре.